Згідно Бойківщина, локалізація міст давнього силових будку Східної Бойківщини. Історія і методик. Дякую. Шановний пане голово, шановні учасники конференції, пані Богданова, радий вас вітати. Мені дуже приємно брати участь в цій конференції. Чесно кажучи, не часто я попадаю на конференції у Долині, але на одній з них я також виступав. То вже роки пройшли, майже позабулися все, хоча фотографії лишилися. Мені дуже приємно бачити серед присутніх добрих моїх знайомих, з якими ми постійно спілкуємося, співпрацюємо. І думаю, що будемо продовжувати нашу спільну роботу. Я би хотів витратити ваш час, постараюся вкластися в менший об'єм, ніж 15 хвилин, по питанню про проблему силовиництва. Ви прекрасно розумієте, і я вам не відкрию секрета на рахунок важливості саме солі і видобутку солі. Тим більш декілька міст мають і не тільки на теренах Івано-Франківської області, мають на своєму гербі топки солі. Ну, у всякому випадку, Долина має аж 5. А є там і побільше, що рухатися на північніше, на північний захід по Бойківщині, на теренах Львівщини. Ну, це, звичайно, дуже важлива ознака, і тому то світ зважати на це. Я недарма одним із перших слайдів показав Карпатський хребет і виділив тут декілька таких прямокутничків різних кольорів. От, власне, порадію з того, що нам вдалося вже попрацювати на теренах оцього прямокутника, на теренах Гуцульщини. Був проєкт, дуже такий цікавий проєкт, започаткований автором ідеї професором Куртяком Миколою Васильовичем. І в цьому проєкті брали участь практично всі працівники наукові і науково-педагогічні працівники нашої кафедри, кафедри етнології, археології, ну, перш за все, Богдан Петрович подався кудись, Богдан Петрович Томанчук, ну, і я відповідав за тему саме силовиництва на території Гуцульщини. Не буду я зараз вам оповідати важливість солі для життя людини, і не тільки людини, а й тварин, перш за все свійських тварин. Є можливість показати, скільки грамів потрібно в день вживати і людині, і свійській тварині, але це забивати вам голови цифрами не хотілося. Ну, якщо повернутися знов до попереднього слайду, є така у вас можливість, так? А він в автоматичному режимі працює. То там є ще прямокутничок, оце попередньо, прямокутничок вверху. Це територія теж Карпат, тільки польська назва Бескіди, Бещади. І на тих теренах теж є виходи солі. Причому я не хотів починати от з таких слів, що мені дуже сумно, що я був свідком знищення двох таких потужних салін або заводів по виробництву солі. Ще коли я після закінчення вишу попав в Товариство охорони пам'яток історії та культури, і мені був виділений в якості, так би мовити, для курірування Долинський район, Долина і Долинський район, то побував я і в Болихові. Я ще бачив живий завод, я ще бачив, як там випарювали сіль. Ну, але
1982 чи 83 року вже пройшло багато років. Напевно, вже я бачив ті частинки, уламки, які хіба що треба хоча б цеглу зберегти, вона з клеймами, і вона щось може показати. Ну, дуже сумна ситуація і з Долинським заводом. Там єдине, що тепер можна побачити, це адміністративні корпуси. Там, напевно, вже та вежа похилилася, якщо не впала. Ще не впала. Ну, в усякому випадку, я почув від моїх знайомих, що мер зацікавлений в збереженні цієї пам'ятки. Ну, а це дуже важливо. Так от, не хочу проводити паралелі за кордоном, але доведеться. Бо є таке передмістя, по суті, Кракова, Величка називається. Так там музей унікальний. Ну, слава Богу, нібито ще директор і основний такий локомотив розвитку цього музею ще живий. Так от, музей то на поверхні, але найбільш цікава частина там у шахті і тих галереях, і приміщеннях підземних з видобутку. Саме там мова йде про кам'яну сіль. Ну, хоча і на наших теренах теж є і поклади кам'яної солі, і місця, де вона розмивається водами і виходить у вигляді соляного розчину. Що, до речі, почали використовувати наші далекі, ну, не скажу, що предки, бо не з усіма ми мали, так би мовити, родинні зв'язки, але ті, хто проживали на нашій території. Ну, коли займався я підготовкою матеріалу по Гуцульщині, то знайшов чималий обсяг інформації. Ну, по-перше, один із дослідників історії господарства на теренах Прикарпаття заявляє, що принаймні не менше ніж 500 пунктів місць із проявами солі. Натрій хлор, тобто там сіль, яка використовується для харчування, ну і не тільки для харчування, але і для тварин. І, власне, от ця територія, вона дуже серйозно досліджувалася. Якщо перейти до наступного слайда, я покажу, от мова йде про того директора пана Ядловського, і якщо подивитися на оцей передкарпатський район Бещан, передкарпатську територію, а це вже за кордоном Польщі, тобто це вже територія Східної Войківщини, але не вся. Тобто от, на заході отут от знаходяться місця, які відомі як перекладаю, не буду польською, джерела солоні, які існують тепер, джерела відомі з документів історичних, там, різними позначками, трикутничок, ромбик, місця, де за даними геологічними можливе існування таких джерел, і квадратиком назви місцевостей, які походять від солі. Ну, в принципі, Славомір Кадров, професор цікавий, мало сіллю цікавиться, от його магістрантка Ева Новак якраз і готувала статтю «Поселення культури Лужицької в Кракові і Бязанові. Організація виварювання солі». Дивився на ту статтю. Дуже цікаво, там навіть і вся методика показана. Якщо ваша ласка, наступний слайд. Ну і цей букетик трошки пошкодив. Тепер глянемо на течію Дністра.
і притоки Дністра. Ну, тут от долина славнозвісна, Галич. І ясно, що Галич, якщо говорити про ці місця, де є виходи солі, не попадає туди. Але він є важливою перевалочною точкою, місцем, де, напевно, як казав Богдан Петрович, відбувалося складування видобутої солі і відправлення вже споживачам на продаж. Тому і фіксується в документах така назва, як Галицька сіль. Ну, якщо бути, так би мовити, відвертим, то от цей квадрат – це та частина, яка, власне, є Гуцульщиною. Ну, не завжди вірно, не завжди правильно з цілим квадратом виділяти. Ну, просто, скажімо так, фотошоп не дозволив мені якось так округлити, а простіше було прямокутничок створити. А, власне, якщо ми подивимося наступні слайди, зараз я попрошу через хвилинку, то ми побачимо, що, власне, отак от далі йде масив місць із виходами солі, соляних розчинів. Ну, а що це за карта така? Ну, так, ніби 21 століття і чимало технологій є, але ця карта для мене дуже пам'ятна. Вона була зроблена у співпраці із Богданом Володимировичем Грабовецьким, це син Володимира Васильовича Грабовецького, який якраз коли готував кандидатську дисертацію, то він зацікавився проблемою саме не те, що солеварництва, а соляних промислів, ну, з історичної точки зору. І його дисертація так і звучала, ну, на той час мусили російською мовою публікувати «Мелкое товарное производство и становление мануфактуры на Прикарпатті в 16-18 веках». Оце так називався його автореферат. А він звернувся до мене, оскільки я любитель креслити, малювати, танти особливо. І я у співпраці з ним створив таку карту. Це подібно до того, що зроблено Ядловським. Але на той момент, бо це було вже, дай Бог, років 40 тому, мені ця ще стаття не була відома. Я би вже трошки інакше її би зробив. Ну, тим не менш, от, власне, от ці всі населені пункти – це є місця, де є виходи солі. Або у вигляді природних виходів, або у вигляді вже солянок, або навіть у вигляді криниць із суровицею, або там ще є інші назви цього соляного розчину. Так що тут є що досліджувати. Я не скажу, що я багато побачив, якщо ваша ласка, наступний слайд. Я не скажу, що я багато побачив таких соляних виходів на території Бойківщини. Ну, скажу, що просто не було можливості і часу, бо для цього потрібно їхати, витрачати кошти і час, і час, і час, і час. І, власне, так, ну, на власні очі бачив колодязь у Петранці. Є також в Перегінську. Ну, але найбільш сподобався мені Петранківський колодязь, бо він доглянутий, там є цямриння, є добряче дерев'яне, є навіть покриття, приміщення. Ну, скоріш всього, що це залишилося з цих часів, коли за Речі Посполитої вже, тобто той відрізочок, коли контролювала Польща саме видобуток солі, і замикали, і надавали певний час для, певні дні для
того, щоб для власних потреб місцеве населення отримувало цю сіль, цей соляний рощ, не використовував. Я не буду далі на це звертати увагу, я хочу звернути увагу на методику. Бо вже робота, яка була проведена на теренах Гуцульщини, дала можливість виробити певну методику дослідження і, власне, скласти такий етноархеологічний напрямок дослідження. Чому етноархеологічний? Бо там ще, вибачте, що пальцем, будуть і етнографічні спостереження. Для того, щоб дослідити цю територію, треба пройти декілька етапів підготовчі, опрацювання літературних джерел, вивчення геологічних карт, вивчення різночасових топографічних карт, опрацювання археологічних карт. Я те, що там далі в слайдах буде, то ми, я покажу, але доведеться їх так дуже швидко переглядати. Просто треба запам'ятати от цей порядок процедури. Наступне – це польові роботи або ж розвідки. Саме з виходом на місцевість після проведення цього такого теоретичного етапу можна і знайти, локалізувати ці об'єкти. Вони можуть бути різними, як я казав, просто природними виходами. Навіть от в березі річки, якщо там якраз виходять так звані галогенні глини, тобто це, по суті, намол, який містить сіль, соляний намол, то він під дією вітру, тепла буде реагувати, і сіль, яка в ньому є, вона буде кристалізуватися, тобто там з'являться білі плями. Ну, тварини, вони легко це знаходять, лижуть, використовують. Ну, а ми теж людина, це вища тварина, так, і ми теж це можемо побачити. Ну, такий фіксував я, наприклад, в утропах. Якраз дуже чітко, красиво видно. Там, правда, такий галька різнофракційна виступає. І через оту гальку якраз витікав соляний рощ. Пошук обстеження території з метою виявлення природних виходів соляного розчину на поверхню, локалізація, ну, 21 століття, є GPS, так, позиціонування, і це все треба поставити на певне місце. Фотографування, обміри, виявлення слідів соли видобутку і солеваріння, ну, і етнографічні спостереження, вивчення мікротопонімів, назви урочищ або місцевостей, гідронімів, пов'язаних з сіллю та солевиробітком, збір інформації про експлуатацію соляних джерел, використання сировиці в побуті місцевого населення, збір інформації про місце соляного розчину у традиційних обрядах місцевого населення. Якщо ваша ласка, наступний. І далі ми будемо так з великою швидкістю просуватися, бо мене вже обмежують часи. Прошу. А, то він увімкнувся. Ну, відома така особа, напевно, вам, Владислав Шайнога. Він дуже багато зробив для вивчення саме видобутку солі. А якраз джерело «Атлас геологічної Галіції» – це якраз для нас, по суті, настільна книга, яка показує, де знаходяться і солянки, і виходи іншого характеру солі. Так виглядають окремі листки, дрогобич, називається цей листочок, наступно, будь ласка, Болехів, Болеху, так. Далі, от я тут більше зробив, і ось місце Волоська весь, і якраз показано, де є солянка. Ось вона виділена тут. Ну, а от оце все, оці соленосні намули. Доліна. Теж тут точки є. І добре, що показано, як, де, як виглядає позначка із місцем солі. Калуш і Галич. Ну і рушаємо далі. Це його праця «Жодла мінеральної Галіції» кінця 19 століття. Ну і відомий вам
є страк, який, працю якого вже тут переклали і видали книжкою. Я так і не отримав український переклад, але я читаю польською. Це мені теж гарно. Дякую вам. Чи є питання до мене?